Вітаємо на нашому каналі. Сьогодні ми відправимось в захоплюючу подорож до одного з мальовничіших міст Хорватії – Макарська. Макарська – туристичний центр, розташований у формі підкови в бухті між горами Біоково та Адріатичним морем. Добратися з аеропорту Спліт до Макарської можна кількома способами, залежно від вашого бюджету та вподобань. Наприклад, автобусом. Автобуси бувають прямі. В сезон літнього туризму з червня по вересень існують прямі автобуси від аеропорту Спліт до Макарської. Розклад може змінюватись, тому краще заздалегідь перевірити графік на сайті автобусних перевізників або в самому аеропорту. Другий варіант – з пересадкою в Спліті. Якщо прямого автобуса немає, можна сісти на автобус або шатл з аеропорту до головного автовокзалу. Приблизно 30 хвилин їзди. З головного автовокзалу Спліта регулярно курсують автобуси до Макарської. Час в дорозі приблизно 1,5 години. Якщо ви хочете мати більше свободи пересування та плануєте подорожувати по Хорватії, оренда автомобіля є зручним варіантом. В аеропорту Спліт є кілька компаній з прокату авто. Відстань приблизно 85 км від аеропорту до Макарська і подорож займає близько 1,5 години. Також ви можете дібратися з Спліта до Макарська на таксі, на приватному трансфері або шатл-сервіси від деяких готелів та туристичних агенцій. Макарська відома своїми численними пляжами, які простягаються уздовж узбережжя та поєднують в собі дрібногалькові та піщані ділянки. Адріатичне море в районі Макарської зазвичай дуже спокійне, особливо в літні місяці, що робить його ідеальним для плавання. Влітку, коли туристичний сезон в самому розпалі, температура води в Макарській становить приблизно плюс 23-27 градусів, що робить її комфортною для купання навіть для тих, хто не любить холодну воду. Навесні і восени температура води трохи знижується, але залишається приємною для плавання, особливо для тих, хто любить більш спокійний відпочинок без натовпів туристів. Води в районі Макарської надзвичайно чисті та прозорі, а видимість на глибині до 20-30 метрів. Це особливо вражає, якщо ви займаєтесь дайвінгом або сноркелінгом, оскільки дозволяє побачити підводний світ включно з рибами, морськими їжаками та різноманітними водоростями. Захід сонця над Адріатичним морем у Макарській – це справжнє видовище. Вечірні промені відбиваються у воді, створюють чарівну атмосферу для прогулянок уздовж набережної. Гірський масив Біоково на фоні моря додає особливого контрасту та драматичності місцевим краєвидам. Погляд на море, коли скелі з одного боку зустрічаються з безмежною водяною гладдю, робить відпочинок у Макарській незабутнім. У Макарську більшість пляжів є безкоштовними для відвідування, але за деякі зручності, як то лежаки, парасольки та доступ до душів або туалетів, можуть стягуватись окремі плати. Хоча місце на пляжі безкоштовне, оренда лежаків і парасольок зазвичай оплачується додатково. Ціни можуть варіюватись залежно від пляжу, сезону та типу обладнання. Вартість оренди лежака зазвичай становить близько 5-10 євро на день. Парасольки коштують приблизно 3-5 євро. Якщо ви не хочете платити за лежак, ви завжди можете розташуватись на пляжі з власним рушником або парасолькою. На багатьох популярних пляжах Макарської є доступ до громадських туалетів, але за їх використання може стягуватись невелика плата, зазвичай приблизно 0,5-1 євро. Багато пляжів пропонують душові кабінки, щоб змити морську сіль після купання. Ці душі також можуть бути платними, приблизно 0,5-1 євро за коротке використання, або безкоштовними на деяких пляжах. Доступ до душу зазвичай обмежений часом і кількістю води, тому варто мати це на увазі. На центральних пляжах є також доступ до численних кафе, барів і ресторанів, де можна купити напої та їжу. Крім того, поблизу пляжу можна знайти кіоски з морозивом та напоями. Деякі пляжі можуть пропонувати оренду водних розваг, таких як каяки, сап-дошки або катамарани. Це окремі послуги і вони оплачуються додатково. Макарська славиться своєю гастрономією. Місцеві ресторани пропонують різноманітні страви – від свіжих морепродуктів до традиційних хорватських делікатесів. Гірські пожежі в районі Макарська та гори Біоково є серйозною проблемою, яка час від часу торкається цієї частини узбережжя Хорватії. Вони мають значний вплив на місцеву екосистему, безпеку жителів та туристів, а також на економіку регіону, яка значною мірою залежить від туризму.
Гірські пожежі в Макарську зазвичай виникають через спекотний та посушливий літній сезон, коли температура може досягати дуже високих значень, а рослинність стає сухою та вразливою до загорання. Серед причин можуть бути як природні явища, наприклад, блискавки під час гроз, так і людський фактор, недбалість під час розпалювання багать, непогашені сигарети або навмисні підпали. Через те, що Макарська розташована в районі гори Біокову, де пориви вітру можуть бути дуже сильними, вогонь може швидко поширюватись гірськими схилами. Макарська має багато цікавих історій і легенд. Ось деякі з них. Макарська отримала свою назву від стародавнього міста Мацарій. Вважається, що назва походить від святих мучеників, які жили на цих землях і захищали їх від різних загарбників. Макарська відома своїми кришталевими чистими водами та багатим морським життям, зокрема дельфінами, які часто граються біля узбережжя. Місцеві жителі говорять, що дельфіни – це душі загиблих моряків, які повернулись до моря, щоб оберігати своїх близьких. Вони вірять, що коли дельфіни з'являються неподалік від берега, це знак удачі та доброго майбутнього. Однією з найвідоміших місцевих історій є легенда про капітана Андрія Кайфе, який був відомим піратом в Адріатиці в 17 столітті. За переказами, він закопав свій величезний скарб десь у навколишніх горах, щоб приховати його від ворогів. Місцеві жителі кажуть, що десь серед печер Біокова є таємний вхід до схованки пірата. Цей скарб ніхто не зміг знайти, але легенди про нього досі приваблюють шукачів пригод. Ці історії додають особливого шарму Макарській, роблячи це місто не лише чудовим місцем для відпочинку, але й насиченим культурною та історичною спадщиною. Адріатичне море в районі Макарська є домівкою для різноманітних видів морських мешканців. Серед них дрібні рибки, морські їжаки, восьминоги та різноманітні види молюсків. Відпочинок в Макарській часто супроводжується морськими прогулянками. Від порту Макарська організовуються екскурсії на сусідні острови, такі як Хвар, Брач і Корчула, де можна побачити ще більше привабливих пляжів і історичних місць. Прогулянка на човні дозволяє відкрити приховані бухти та пляжі, до яких важко дістатися з берега. Багато туристів обирають такі екскурсії, щоб насолодитись морським бризом та побачити красу Макарської рів'єри з води. Море в Макарська – це не лише місце для плавання, але й важливий елемент, який створює неповторну атмосферу цього регіону, доповнюючи його природні красоти та надаючи туристам безліч можливостей для відпочинку та активного проведення часу. Регіон популярний серед любителів дайвінгу, оскільки біля узбережжя можна знайти як природні підводні рифи, так і затонулі судна, що додають пригод у підводному дослідженні. Сподіваюся, що це відео надихнуло вас відвідати Макарська. Не забудьте підписатись на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!